наскрізні отвори в асфальтному полотні перетворили Антонівський міст біля Херсона на смугу перешкод для автомобілів. І головний біль для окупантів. Дуже багато нових отверстий появилось в Антоновському мосту. Напомню, це единственная магистраль сегодня, соединяющая два берега Дніпра и соединяющая, по сути, Херсон с большой землей. Стратегічно важливу переправу зрешетили ювелірно точні і влучні удари хаймарсів. Антонівський міст протяжністю майже 1.5 кілометра з'єднує Херсон із містами Олешки та Голою Пристаню. З перших днів війни саме ним сунули колони рашистської техніки. За контроль над переправою постійно точилися бої. Нею ж весь час везли боєприпаси, які били по українських містах. Тепер ситуація докорінно змінилася. Міст залишається відкритим для автомобілів. А от для важкої техніки він стане пасткою, бо будь-якої миті може обрушитися. За два дні наші збройні сили абсолютно точно влучили в розташування ворога і за Антонівським мостом, і перед Антонівським мостом, зрушивши їх позиції, що фактично унеможливлює проходження важкої техніки і важкотонажного транспорту, який би мог підвозити боєкомплекти і снаряди для систем залпового вогню. Колаборанти заявили, міст лагодитимуть і шукатимуть об'їзні маршрути. Ми знайдемо другі путі переходу через Дніпро в город Херсон. Але ці шляхи спіткала така ж доля. Ось Даріївський міст, через який рашисти транспортували боєприпаси на правий берег Дніпра. Всі в ряд, як наче їх хтось сверлив тут. Пошкодженою переправу через Каховське водосховище. Шляхи постачання окупантів у Херсоні фактично перекреслені. І саме руйнування ось цих транспортних артерій для постачання зброї внесло певний перелом, хід бойових дій і паніку в лавах окупанта. Ми ламаємо повністю логістику противника і обескровлюємо це угруповання в прямому і в переносному сенсі, примушуючи російські війська або відступити, або здатися в полон. Наступальні плани окупантів фактично зруйновані. Тепер вони міркують, як втриматися у Херсоні, в місті з потужним партизанським рухом, який щодня лише посилюється, як і ненависть до окупантів, в яких стрімко закінчуються снаряди. Кількість обстрілів зменшується, вони вже починають потрохи економити боєприпаси. У них є проблеми з продовольством, особливо в Херсоні. Ми вже знаємо випадки, коли російські солдати намагаються грабувати місцевих жителів, особливо їжа їм потрібна, і вони самі кажуть, що їй не вистачає. Нині загарбники на Херсонщині опинилися в глухому куті, вважають військові експерти. І як довго вони протримаються без підкріплення – лише питання часу. Бо поки їхні запаси зброї в Херсоні вичерпуються, а українські збройні сили – все ближче. Значить, черговий жест доброї волі не за горами. З вірою у перемогу. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».